Парламент після свят збирається потішити українців іще одним подаруночком. Група народних депутатів на чолі з спікером Верховної Ради Дмитром Разумковим хоче ухвалити закон про парламентську службу. Законотворці пропонують інноваційне нововведення – створити парламентську службу у межах державної служби. Вони вважають, що робота Верховної Ради є настільки специфічною, що для неї треба окремий закон. 301 нардеп підтримав законопроєкт в першому читанні. І якщо його проголосують у другому читанні, то пропозиції спікера Разумкова та його колег стануть для нас всіх законодавчою реальністю, а не просто захтянкою окремих людей. Але чи справді потрібен такий закон Україні? Яку користь або шкоду він нам може принести? Давайте розбиратися. Вітаю, ви на каналі Центру спільних дій. Тут ми аналізуємо рішення влади, зокрема те, як вони впливають на наше з вами життя та можуть розбалансувати державну машину. Поки нардепи в турборежимі не ухвалили ще кілька небезпечних ініціатив, раджу підписатися на наш канал в YouTube, а також інші соцмережі Facebook, Telegram та Instagram за лінками в описі до відео. Так ви зможете першими отримувати об'єктивну аналітику. Для початку з'ясуємо, що таке державна служба і для чого вона нам громадянам. Державні службовці – це працівники міністерств, місцевих державних адміністрацій, прокуратури – це ті люди, які виконують функції держави. Сама лише назва – державна служба – говорить сама за себе. Ці люди служать державі, а не окремим політичним силам. Але такий стан справ, звісно, влаштовує не всіх. Кожна нова влада намагалася звільнити незалежних державних службовців та лишити при собі ручних і слухняних. Особливо популярно це було в часи президентства Віктора Януковича. Хто це сказав? Саме тому після Революції Гідності новий закон про державну службу став однією з найперших важливих реформ. Тепер кандидати на держслужбу мають складати тести на мислення, знання основного та профільного законодавства, виконати практичне завдання, пройти співбесіду, а в окремих випадках ще й підтвердити володіння іноземною мовою. Після цього переможця додатково можуть перевірити, чи бува не агент ворожої держави це, наприклад. Погодьтеся, дуже солідний конкурс для того, щоб вибрати найкращого кандидата чи кандидатку, які будуть діяти професійно в інтересах держави і народу України. Цей документ був корисним для всіх, окрім політиків. Адже для них держслужбовець – це не той, який якісно виконує свої обов'язки, а той, на кого можна вплинути. Тому у 2017-му закон, так би мовити, удосконалили та вивели голів місцевих державних адміністрацій з-під його дії. І маємо результат. Ці керівники є не аполітичними професіоналами, а всього лише слухняними представниками президента на місцях. Привіт панові Скічку та жителям Черкаської області. А вже у квітні 2020 року, нібито для боротьби з коронавірусом, уряду дозволили до кінця карантину не проводити повноцінних конкурсів на державну службу. Тепер кандидатам достатньо пройти співбесіду. Що, погодьтеся, звучить не дуже серйозно, як для держслужби. Ви гірше Януковича, скотиняки! Стоп! Але як це все пов'язано із законопроєктом Разумкова? У Верховній Раді працюють не лише депутати, але й такі ж самі держслужбовці, як у міністерствах чи органах державної влади на місцях. Від інших держслужбовців вони відрізняються... Нічим! Оце так несподіванка. Апарат Верховної Ради реєструє законопроєкти, публікує їх на сайті та загалом допомагає народним обранцям ефективно виконувати свою роботу. Подібні структури є у багатьох органах. Більшість службовців цих структур обираються за результатами конкурсу. На це не можуть впливати навіть міністри. Цим займається комісія з питань вищого корпусу державної служби, але Разумков разом з колегами пропонують це змінити. Він хоче зробити так, щоб керівника апарату Верховної Ради призначав своєю більшістю парламент за пропозицією спікера. Це означає, що голова парламенту матиме надзвичайно великий вплив на керівника апарату. Він не лише буде пропонувати людину на посаду, але й визначатиме умови, за якими ця людина буде працювати. А отже, зможе просунути на цю посаду свою людину. Той же керівник апарату за цим законопроєктом буде самостійно визначати вимоги для посад своїх заступників і братиме участь у відборі працівників свого штату. На що це схоже?
Правильно, на вікно можливостей для зловживань, протягування лояльних до влади кандидатів. Це ж було вже. Різні міністерства та інституції мають свою специфіку. Неможливо прописати в усіх в одному законі, та й не потрібно. Закон про державну службу врегульовує базові речі, такі як розмір винагород, робочий час, сферу відповідальності. А для опису обов'язків працівників у конкретному апараті є посадові інструкції. Якщо парламентарі ухвалять запропонований законопроєкт в другому читанні, ми з вами отримуємо два наслідки. Перший. Політики отримають більшу владу над державними службовцями, а вони мають бути незалежними, щоб державна машина працювала безперебійно. Другий наслідок. Більше ручного управління в апараті парламенту. Наприклад, як і кого преміювати, визначатиме керівник апарату. Автори проєкту цього закону заявляють, що документ передбачає якісь особливі завдання та функції апарату Верховної Ради, але насправді це неправда. Він лише віддає апарат Верховної Ради в руки голови парламенту. Разом із іншими карантинними конкурсами на посади цей законопроєкт повертає державну службу майже в часи Віктора Януковича. І все це відбувається в той час, коли на дворі лютує епідемія кадрового голоду, на яку так часто скаржиться президент Володимир Зеленський. Чи зможемо у такий спосіб її подолати? Хіба що загострити. Тому, якщо ви контактуєте з народними депутатами особисто чи через соцмережі, перешліть їм це коротке відео, можливо, так їм вдасться зрозуміти усі ризики цієї ініціативи і вберегти нас від її наслідків.